Vítajo. Bonjour mes amis. Enchanté de vous voir. Rada vás bačiť. Commençons notre leçon. Починаємо наше заняття. Ви вже знаєте такі репліки для діалогу. Répétons. Повторимо. Répétons. Bonjour. Salut. Tu t'appelles comment? Je m'appelle Marie. Qui est-ce? C'est Lily. Сьогодні вивчимо ще кілька нових реплік. Прослухайте, слідкуйте. Qu'est-ce que c'est? Що це? Це сема флеора. Це моя квітка. Qu'est-ce que c'est? Що це? Це моя ваза. Це моя ваза. C'est l'oiseau bleu. Це синій птах. Bonsoir, madame Bando. Добрий вечір, мадам Бандо. Bonsoir, monsieur bleu. Добрий вечір, monsieur bleu. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Qu'est-ce que c'est? C'est ma fleur. Qu'est-ce que c'est? C'est mon vase. Qu'est-ce que c'est? C'est l'oiseau bleu. Bonsoir, madame Bando. Bonsoir, monsieur bleu. Потренуємося ще. Écoutez et répétez. Qu'est-ce que c'est? C'est ma fleur. Qu'est-ce que c'est? C'est mon vase. Qu'est-ce que c'est? C'est l'oiseau bleu. Bonsoir, madame Bando. Bonsoir, monsieur Bleu. Écoutez les dialogues encore une fois. Répétez chaque réplique après les speakers. Qu'est-ce que c'est? C'est ma fleur. Qu'est-ce que c'est? C'est mon vase. Qu'est-ce que c'est? C'est l'oiseau bleu. На попередніх заняттях ви вже вивчили такі правила читання. ОЮ читається як звук У. КЮ як звук К. ОНОМ носовий ОН. ЕНЕМ АНАМ носовий АН. Буква С перед Ø і Y звук С. В інших випадках звук К. Закінчення ЕСТДХ. П, З в кінці слів не читаються. Сподіваюсь, ви добре потренувались самостійно і зараз перевіримо, чи все у вас виходить. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Ce, cela. Ici. Cerise. Lucie. Cette. Merci. Place. Discipline, police, carotte, classe, copine, lecture, carte, abricot, crocodile, spectacle, garçon, leçon, nous commençons, reçu, façade, grand, lampe, en, chanter, danser, avant, plan, pélican, charmant, divan, can, dans, septembre, trente, entre, semblait, aventure, appartement, temps, centre, comment ça va? Kiosque, pourquoi? Quitter,
quartier. Casquette. Чудово, встигали? Якщо встигали, то це добре. Сьогодні на занятті ми вивчимо ще 4 нових правила читання. Екзерсіс М. Вправа перша. Екзерсіс М. Перше правило читання. Буква сполучення ОІ. Буква сполучення ОІ передають звук УА. УА. Він швидко промовляється. УА. УА. Дві букви передають звук УА. Повторіть. МУА. ТУА. Вуаля, труа, нуар, бонсуар, франсуа, антуан, антуанетта. Нові слова з цієї сторінки. Муа – я, туа – ти, бонсуар – вітаю або добрий вечір, нуар – чорний, вуаля – ось. Речення. Minu est noir. Répétez. Minu est noir. Minu чорний. Le piano est noir. Піаніно чорне. Речення. C'est toi, François? Oui, c'est moi. Це ти, François? Так, це я. Ще раз. C'est toi, François? Oui, c'est moi. Bonsoir, Antoine. Bonsoir, Antoinette. Звук специфічний, притаманний французький, тому після заняття обов'язково потренуйте ще самостійно. Друге правило читання. Екзерсіс Д. Вправа друга. Екзерсіс Д. Літера С. Взагалі, вона передає звук «с». Але якщо літера «с» стоїть між голосними, то вона передає звук «з». Наприклад, повторюйте. «La rose», «le vase», «l'oiseau», «le paysage», «Marise», «роза», «ваза», «птах», «пейзаж» та ім'я Маріза. Ще раз. «Роз», «le vase», «l'oiseau», «le paysage», «Маріза». А зараз слова, де «с» передає звичайний звук «с». Повторіть. Репете. «Салю», «le costume», «le festival», «le tennis», «La terrasse». Чудово, дякую. Речення з цими звуками. Répétez après moi. Повторіть за мною. «Où est mon vase noir, Emilia?» «Où est mon vase noir, Emilia?» «Voilà ton vase noir, Marisa». Voilà ton vase noir, Marisa. Де моя ваза чорна, Еміля? Ось твоя чорна ваза, Маріза. Далі. Репети. Ta rose est dans le vase. Ta rose est dans le vase. Où est mon oiseau, Еміля? Où est mon oiseau, Emile? Voilà ton oiseau, Marise. Voilà ton oiseau, Marise. Твоя роза у вазі. А де мій птах, Emile? Ось твій птах, Marise. Le vase de Marise tombe sur le trottoir. Le vase noir de Marise tombe sur le trottoir. L'oiseau de Marise s'envole. L'oiseau de Marise s'envole. Чорна ваза Марізи падає на тротуар. Птах
Марізо, відлітає. Так, добре, цим розібралися. Третє правило читання. Екзерсіс труа. Вправа третя. Екзерсіс труа. Буква сполучення. Подивіться, три голосних звуки. Е, а, ю. Коли вони разом передають один звук О. Частіше цей звук зустрічається наприкінці слова. Е, а, ю, як звук О. Тобто ви бачите три голосних в кінці слова та вимовляєте, читаєте їх як звук О. Наприклад, слідкуйте та повторюйте. Бо. Нуво. Льо. Le bateau, le tableau, l'oiseau, le gâteau. Переклад цих слів. Бо – гарний, nouveau – новий, l'eau – це вода, le bateau – кораблик, le tableau – дошка, l'oiseau – ви вже знаєте, птах, та le gâteau – ви здогадалися, так? Le gâteau. Ще раз повторіть за мною. Бо. Nouveau. Le. Le bateau. Le tableau. L'oiseau. Le gâteau. Чудово! А зараз речення з використанням цього звукосполучення. Où est Bordeaux? Regarde la carte. Voilà Bordeaux. Bordeaux est beau. Де Bordeaux? Це місто таке у Франції. Де Bordeaux? Подивись на карті. Ось Bordeaux. Bordeaux дуже гарний. Ще раз. Où est Bordeaux? Regarde la carte. Voilà Bordeaux. Bordeaux est beau. Другий малюнок та речення за цим малюнком. Répétez. Voilà le nouveau tableau de Pierre. Voilà le nouveau tableau de Pierre. Ces trois bateaux sur l'eau, c'est beau. Ces trois bateaux sur l'eau, c'est beau. Ось новий малюнок П'єра. Ці три кораблика на воді – це гарно. Тренуйтесь потім самостійно, як завжди. Та останнє правило читання на сьогодні – буква сполучення «е», «ю». Вони разом дають звук, щось середнє між «о» та «е». Разом послухайте та повторіть «е», «е», наче ви хочете вимовити «о», а кажете «е», «е», «е». Повторіть, подивіться на прикладах. «Де», «неф», «блє», «же ве», «ля флер», «ле доктер». Це специфічний звук, притаманний французький. Ще раз. De, neuf, bleu, je veux, la fleur, le docteur. 2-9, блакитний, я хочу, квітка та доктор. Далі. Ще до цього буква сполучення додаємо ще одну букву. Подивіться. О, е, ю. А звук передають майже той самий. Е. Наприклад. La sœur. L'œuf. Le bœuf. Це буква сполучення зустрічається дуже рідко. Тому і прикладів небагато. Ще раз. La sœur, l'œuf, le bœuf. Qu'est-ce que c'est?
C'est la fleur de ma sœur. La fleur est bleue. Що це? Це квітка моєї сестри. Квітка блакитна. Ще раз. Qu'est-ce que c'est? C'est la fleur de ma sœur. La fleur est bleue. Qu'est-ce que c'est? C'est l'œuf de l'oiseau bleu. L'œuf est beau. Що це? Це яйце блакитного птаха. Яйце гарне. Останній ще раз. Qu'est-ce que c'est? C'est l'œuf de l'oiseau bleu. L'œuf est beau. Отже, всі чотири вправи на правила читання. Потренуйтесь після заняття ще раз самостійно почитати, так, щоб ви закріпили і у вас все виходило. Сторінка країнознавства. Bonjour, la France. Ви бачите, річка Луара, знаючи вже правило читання О, І, як звук УА, ви можете прочитати французькою назву цієї річки. La Loire. Où est la Loire? De Loire. Où est la Loire? Voilà la Loire. Ось Луара. Voilà la Loire. Взагалі, Луара – це найбільша річка Франції. Її протяжність – 1020 кілометрів. Отже, сьогодні ми з вами вивчили кілька нових речень для діалогів. Чотири правила читання. Почитали, потренувалися. Дома самостійно обов'язково ще тренуйтесь. Вам потрібно також записати речення, букви, слова, які ви бачите нижче, бо курс у нас комплексний. Нагадуємо, ми вчимося і розмовляти, і читати, і писати одразу. Тому виконуйте всі домашні завдання, les devoirs, домашні завдання, і приєднуйтесь на наступному занятті. Ви гарно попрацювали сьогодні, тому наприкінці заняття, як завжди, «Le distraction» – розваги. Ще одна чудова французька пісня. Прослухайте, повторіть та заспівайте. «Entendez-vous sous le bleu? Entendez-vous sous le bleu? Chantez le petit oiseau. Tra-la-la, tra-la-la. Чи чули ви, як під березою співає маленький птах? Entendez-vous sous le bleu chanter le petit oiseau? Tra-la-la. Maintenant, écoutez Mademoiselle Jagot chanter la chanson Entendez-vous sous le bleu et chanter comme elle. Entendez-vous. Sous le bouleau, chantez le petit oiseau.